Будемо говорити про скорочення, супутники та мітинги, тобто зустрічі. І ще про військовий облік. Це 78-й випуск новин на ДОУ, новин українського та світового IT. У Vimeo планують скоротити 11% працівників. CEO компанії пояснила причини. У Vimeo вже були скорочення і зараз ще додатково 11% працівників. Вона написала блогпост, що всі вже отримали листи, ну ті, хто будуть скорочені, і що це необхідна міра. Amazon планує звільнити понад 18 тисяч працівників. Це буде наймасовіше скорочення в технологічній компанії за останній рік. Тут слід зазначити, що 18 тисяч – це не додатково, це всього. Раніше в них вже було скорочення на 8 тисяч і тепер ще на 10. Таким чином це становитиме 5% корпоративного персоналу та 1,2% від загальної кількості співробітників. 22-го року у світі звільнили понад 150 тисяч IT-фахівців. Forbes пояснює причини скорочень. Американський Forbes написав статтю, де висвітлює цю тему, і там взагалі нічого нового ми не побачили, окрім того, що вони узагальнили ці цифри, і от вийшло 150 тисяч фахівців. І вони це все пояснюють тим, що от було надмірне споживання, так би мовити, рекрутерами та HR-відділами співробітників з ринку в ковідні часи, тому що тоді все росло, а зараз, мовляв, відбувається корекція. З іншого боку, є дані про те, що майже всі ті, хто лишилися без роботи внаслідок цих скорочень, без особливих проблем, там, типу, протягом місяця, знаходять собі нові місця. Можливо, не на такі ж зарплати, як в них були до цього, але тим не менше. Швидше за все, мені здається, що от той надмірний попит, який був під час пандемії, це був не надмірний попит, а просто через можливість віддалено наймати працівників, компанії нарешті вдовольнили свій апетит, який в них був. А зараз відбувається скорочення, передусім, от у тих компаній, які дуже зав'язані на капіталізацію. Коротше кажучи, я все ще не дуже песимістичний щодо того, що коїться в світовій індустрії. А в партнерському блоці сьогодні будемо говорити про вибір відеокамери. Точніше, фотокамери, на яку можна знімати відео, бо у нас з'явилася студія і треба там мати якесь обладнання. Заходимо на є-каталог. Знов-таки він мені підказує, що я нещодавно дивився фотоапарати. Заходимо в цей розділ і одразу трохи звузимо вибір, тому що нам потрібні пристрої з розміром матриці APS-C, бо повний кадр – це добре, але для наших задач це не дуже потрібно. І далі можемо вибрати бренди. Будемо дивитись на Canon, Fuji, що тут ще цікаве, ну і, звісно ж, Sony. Лишається 59 моделей. Так, M50 нам точно не підходить, бо у нього є ліміт на тривалість запису. А от нова R10 якраз те, що можна розглянути. Додаємо в порівняння. ZV-E10 – це теж відносно свіжа Сонька, і в неї теж нема ліміту запису, і під Соньки багато оптики, тому розглянемо і її. R7 – це, до речі, у неї є одна важлива для нас перевага. Розкажу про неї трохи пізніше. Шеститисячні Sony не розглядаємо, бо ну, не можна в 23-му році продавати камери з мікро-USB. Так. О, і оця свіженька FX30. Так, що тут ще є? Fuji XT5 теж має ліміт на тривалість зйомки. Нам це не дуже цікаво. А от оця новенька XH2S цілком могла б підійти. Переходимо в табличку з порівнянням і дивимось, чим вони між собою відрізняються. Цікавий момент, що, наприклад, у FX30 немає підтримки HDR-у, втім, нам він не дуже потрібен. І з-поміж усіх цих камер тільки ZV-E10, хоч вона коштує досить приємних грошей, але немає два слоти для карт пам'яті. Це, типу, профішка, і нам, враховуючи тепличні умови, в яких ми зазвичай знімаємо, це не дуже потрібно,
Але трохи зараз не доплатити, а потім мати якесь втрачене інтерв'ю чи випуск новин, які треба буде їхати і перезаписувати, це не дуже прикольно. Тому, мабуть, ZV-E10 відпадає, а з-поміж цих треба буде ще вибирати. Бо з одного боку у Canonів там традиційно вважаються дуже класні кольори, у Sony є гарна доступна оптика, з третього боку в нас є лобі бренду Fuji. Коротше кажучи, є над чим подумати. Коли оберемо, обов'язково розкажу. А вибирати і порівнювати найзручніше на є-каталозі. Федоров розповів про IT під час війни. Головні тези. Михайло Федоров написав колонку в Interfax Україна своїм баченням IT під час війни. І надовго вийшов матеріал, де розглядаються основні тези з того, про що ми раніше не чули, ну чи принаймні я не дуже звертав увагу, це щодо фонду розвитку інновацій, про який була новина, здається, в минулому випуску, що він перейшов від Мінфінансів в Мінцифри, але тут наводяться цифри. Вони роздали грантів і інвестицій на суму понад 6 мільйонів 250 стартапам в Україні та Східній Європі. Цікаво, які там стартапи не з України. І він зазначає, що переможці пітчингів самостійно залучили вже пізніше понад 40 мільйонів доларів інвестицій. У майбутньому вони збираються змінити фокус цього фонду і зосереджуватись на мілтек-стартапах, бо це дуже важливо для України. І справді, якщо там фокус буде на мілтек-стартапах, там треба чимало грошей, тому що все, що пов'язано з хардвер, воно потребує багато грошей. Бо важко і складно це все закуповувати. Ну, комплектуючи. Навіть для того, щоб зробити MVP. У застосунку Дія тепер можна отримати витяг з ЄДР, єдиного державного реєстру. Історія з цим яка? Раніше, колись, до цифровізації, якщо ви, наприклад, оформили ФОП, то ви могли отримати витяг з державного реєстру, що ви є ФОПом, і коли ви починали з кимось працювати, вам треба було дати цей витяг. Пізніше на сайті Мін'юсту був відкритий реєстр, де можна було подивитись і знайти будь-кого. І хоча багато хто продовжував вимагати ці витяги, але по суті будь-хто міг зайти на сайт і перевірити самостійно, чи є людина в єдиному державному реєстрі. З початком війни це закрили, і там є певні питання до того, як зараз ці реєстри привідкриваються. Тепер ніби цей реєстр привідкрили, але для того, щоб в нього заглянути, треба електронний цифровий підпис, і от тепер у Дії з'явилась можливість по собі отримати витяг і дати комусь, хто його вимагає. Як на мене, така собі фіча, її могло б і не бути. Але, можливо, я щось пропускаю. Хакери отримали доступ до деяких приватних репозиторіїв Slack на GitHub. Історія в тому, що зламали чиїсь персональні аккаунти і доступи до GitHub, з'явилась підозріла активність, це все швиденько залочили, але до якихось репозиторіїв отримали доступ. У Slack зазначають, що там не було доступу до production environment і до основної кодової бази також. Виглядає як не дуже страшна штука. Чому влада України посилила контроль за військовозобов'язаними Forbes? Там недавно відбулися зміни в законодавстві, які дуже багатьом не сподобались, тому що тепер роботодавці, навчальні заклади, якщо вони приймають до себе військовозобов'язаних, вони зобов'язані їх зареєструвати. З одного боку, це виглядає як певне затягування гайок, з іншого боку, наскільки я розумію, це ФОПам не дуже загрожує. З третього боку, співрозмовники видання зазначають, що у військовому обліці дуже багато бардаку, дуже багато аналогових офлайн-реєстрів, особових справ, які зберігаються тільки в паперовому вигляді і все таке, і тому неможливо ефективно управляти військовим резервом. І, мабуть, тим, хто не дуже хоче призватись, ця новина звучить не дуже. Але з іншого боку, чимало критики завжди, коли новини про мобілізацію, про те, що людей неефективно використовують. Тобто спеціаліст вміє те-то й те-то, а його відправляють займатися чимось зовсім іншим. От мені здається, що це якраз про те, щоб впорядковувати такі речі. І, на жаль, інколи вони починаються з чогось не дуже приємного.
Ну і швидше за все, весь цей облік буде відбуватися в тому числі в перспективі за допомогою Дії, щоб там можна було про себе щось передати. Я думаю, що заяви Мінцифри про те, що повісток в Дії не будуть, вони будуть в силі, тому що якщо їх почнуть розсилати через Дію, це зробить Дію супер непопулярною, а вони цього ніколи не допустять. Але от можливість зручно актуалізувати дані, це, мені здається, було б прикольно. Уперше за 2 місяці обсяг IT-експорту зріс, але цифри все одно менше, ніж у 2021 році. У листопаді, я так розумію, що за грудень ще немає цифр, а от у листопаді 2022 року експортна виручка зросла на 8,4% порівняно з попереднім місяцем і принесла на 45 мільйонів доларів більше. Загалом, якщо дивитись динаміку рік від року, вона не дуже прикольна. І там вперше за 2 місяці, ну, коротше кажучи, ви тут побачите картинку цієї динаміки, і видно, що у нас найуспішніший місяць – це лютий, тобто місяць перед повномасштабним вторгненням. І тут можна тільки фантазувати, як би виглядала наша економіка, якби не сталося повномасштабного вторгнення. Коротше кажучи, з тих пір ситуація не вау, і цифри не вау, але доля в експорті загальнодержавному IT зростає. Знов-таки, за рахунок, передусім, падіння інших галузей. Якось так. По кому подзвін? Міноборони взяло на озброєння скандальну систему «Дзвін». Що цьому передувало? Вийшов великий редакційний матеріал, де намагаються розібратися з тим, що ж там з системою «Дзвін». Нагадаю історію. Був корупційний скандал, який ініціювало Бігус.Інфо, бо вони отримали результати внутрішнього аудиту. Аудиту, отут хотілося б підкреслити. Аудит проводило Міноборони. По результатам цього аудиту був даний розгромний висновок, що система Дзвін дуже погана, що вона погано працює, вона не відповідає вимогам, вона не інтегрується з системами НАТО, і взагалі цим користуватись неможливо. Більше того, на неї витрачено грошей набагато більше, ніж планувалося. Потім ця історія затихла на декілька років, і от зараз була новина в грудні, що Міноборони бере на озброєння систему Дзвін. Редакція опитала експертів, вони зазначають, що ніякі там проблеми не вирішено, що там для того, щоб переносити дані між різними контурами, точніше, між контурами з різними правами доступу, треба, щоб людина флешку переставляла з одного комп'ютера в інший, і що це так не робиться в 21 столітті. Що там є проблема того, що так як це стратегічна система, але вона має бути все одно там прив'язана до географії, там, мовляв, неправильно спроєктована архітектура цієї системи, що це, по суті, документообіг, і що вона взагалі погана, і нічого там не виправила. Редакція направила запити до підрядників, які це реалізовували, а там їх 2, нагадаю. Це компанія Everest, і вона мовчала, як мовчала, так і продовжує мовчати. А другий підрядник iCusion IT, у цієї компанії, у неї є як і напряму підряди від Міноборони, так і через Everest. От вони відповіли. І вони кажуть, що більшість проблем надумані, в ситуації там всі аудитори розібрались, ніяких претензій немає, система працює чудово, вона насправді модульна, мікросервісна, і якщо треба, то там буде інтеграція із НАТО, і з ким потрібно, і взагалі всі звинувачення безпідставні, і є наклик конкурентів. Вони, я так розумію, натякають на розробників системи Дельта, тому що вона як нібито трохи про інше, і Дельта вона справді популярна серед військових, але от, мовляв, це для інших задач, це для стратегічного рівня, а Дельта там для якогось іншого, я так розумію, інший це оперативний, оперативно-тактичний. Коротше кажучи, IQGen IT відмітає всі звинувачення і кажуть, що все в них добре. Як насправді, ми, мабуть, дізнаємося сильно пізніше, тому що навіть там всякі ухвали і постанови, вони зараз засекречені, тому що доступ до реєстрів обмежений. Відомо, що там у Евересті були якісь обшуки, але чим це все закінчено, не зрозуміло. Microsoft хоче інтегрувати чат GPT в пошуковик Bing, щоб конкурувати з Google. Раніше ми обговорювали, що Google дуже переймається через чат GPT, що, мовляв, він може
складати серйозну загрозу їх основному бізнесу. Ну, а тепер Microsoft бачить для себе в цьому бізнес-можливість, тому що у Bing'а є певна користувацька база, це не дуже лояльні користувачі, тобто це здебільшого ті, хто не змінили по замовчуванню пошукову систему. Але якщо їм почати пропонувати продукт, який буде якісно кращий, то, можливо, їм сподобається і вони стануть тими самими лояльними користувачами. Побажаємо Microsoft в цьому успіхів, бо треба, щоб у Google був гарний конкурент. OpenAI веде перемовини про продаж акцій. Оцінка компанії може скласти 29 мільярдів доларів. OpenAI є приватною компанією, і їм потрібні інвестиції, в них ще немає продуктів, які б вони монетизували, хоча вони там продають якісь доступи до API-шок, але це, вочевидь, не вистачає для того, щоб покривати їх видатки. І от вони збирають черговий раунд. Ясно, що це була спланована штука, тобто вони випустили там свій продукт, який зараз дуже хайпанув, про нього багато пишуть, він багатьом подобається, і от вони під це збирають додаткові гроші. Цей аукціон цих акцій, він буде відкритим, хоча компанія, там, коротше, складне регулювання, але не дивлячись на те, що компанія приватна, вона там через свій розмір все ж має реєструвати такі продажі акцій і робити їх там якось публічними чи напівпублічними. Коротше кажучи, побачимо, поскільки продали, але, мабуть, отримують те, що хочуть. І це одна з найбільших приватних компаній в Штатах – 29 мільярдів доларів. SpaceX вивела на орбіту два українські супутники. Що про них відомо? Один з них – це комерційної компанії, і вони займаються спостереженням в області сільського господарства. Вони планують ще запускати такі супутники і будуть там надавати якусь аналітику щодо сільгоспземель. І цей вже перший супутник, здається, дозволятиме моніторити з частотою там кожні 6 днів, якщо у вас є поле, то бачите, що саме там відбувається. А другий – це більш така дослідницька історія, там Київський політех бере участь, і вони там досліджують ефективність теплових труб як основного елемента систем термостабілізації космічних апаратів. Поняття немає, що це таке. Але дуже цікаво розібратися. У Binance виявили бажання продовжувати програму IT Generation і розповіли, чому зірвалась інтеграція з Дією. Топ-менеджер Binance Україна, саме українського відділення, дав інтерв'ю і розказав, що їм дуже подобається IT Generation, вони вважають його корисним, і у них стратегічне партнерство з Мінцифрою, і планують продовжувати, і все там буде добре. У той же час Мінцифри анонсували, що можна буде за багато штук платити в Дії прямо криптовалютами, і вони хотіли спочатку підключити Binance Pay, але тоді багато українських криптокомпаній, вони збунтувалися і почали критикувати це рішення, мовляв, чому треба давати щось реалізовувати Бінансу, який до того ще й продовжує працювати в Росії та Ірані, якщо можна, щоб це зробили локальні компанії. І от менеджер Бінансу каже, ну, ми розуміємо позицію Мінцифри, теж вважаємо доцільним, щоб це, можливо, робила якась локальна компанія. З іншого боку, коли буде прийнято все регулювання, ми також зареєструємось, я так розумію, тоді і вони виглядатимуть теж як локальна компанія. Мені здається, Binance настільки великий, що їм байдуже, хто там буде це робити, тому що через те, що вони популярні, все одно чимало криптовалют будуть купуватись саме через них. Російський ЧВК Wagner Center провів хакатон серед розробників з РФ. Імовірно, їх залучать до війни проти України. Мольфар зробив дослідження, це відома асінспільнота, де виявили, що проходив захід, який дуже схожий на такий мілтек-хакатон, де щось там досліджували, і от вони зробили огляд переможців і призерів цього хакатону. Ну, і це молоді хлопці і дівчата, які вчаться у провідних російських вузах. Це з одного боку смішно, коли компанія, яка вербує зеків по тюрмам, проводить ще й хакатони, а з іншого боку код, створений молодими фахівцями, компетентними, працюватиме задля їх цілей. І це погано. У 2023 році Мінцифри може запустити фінансові сервіси в Дії, але про окремий банк поки не йдеться. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров під час YouTube-виступу «OkTok».
Він там розповідає, що дуже багато грошей держава витрачає неефективно. Навів два приклади. Один – це те, що інколи пенсії продовжують приходити людині, яка вже померла. А другий, що виплати за безробіття отримає людина, у якої багато нерухомості і там якихось крутих автомобілів. І от вони кажуть, що це все треба поступово інтегрувати, зводити в єдині реєстри, автоматизувати обмін даними між ними, що має зекономити державі мільярди гривень. Зекономлені мільярди – це завжди добре. Node.js у мінорному релізі оновив правопис нашої таймзони. Тепер там правильно написано слово «Київ». Давно пора, а у коментарях жартують, що через неправильний правопис міста Київ людина відмовилась від програмування на PHP. Shopify радить співробітникам говорити «ні» зустрічам. Shopify вирішила почистити простір мітингів співробітників своїх компаній і просто видалила всі мітинги, в яких було відмічено більше 2 людей, і запропонувала заново їх призначати і випустила рекомендації. Тобто, по-перше, там великі мітинги тільки на четвер можна ставити, в середу не можна ставити великі мітинги. Основним робочим месенджером буде Slack. Я так розумію, у них там є якісь перетікання в інші месенджери. Інакше чому б про це говорили? І великі чати будуть тільки для оголошень, а не для роботи. Поділіться в коментарях історіями, як у вас, можливо, компанії втручались в ефективність проведення мітингів. Дуже цікаво, тому що мені здається, що такі проблеми, вони для багатьох актуальні. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. Курс біткоїна 16 994 долари, 93. Курс Етеру – 1274 долари. Температура в студії рівно 20 градусів. До зустрічі!